Добрий суботній вечір. Вас вітають новини на телеканалі «ЮА Донбас» та я їх ведуча Аліна Ященко. І спочатку про головні теми стисло. У Слов'янську презентували книгу з доповненою реальністю. Наполовину це соціальна драма, а наполовину фантастика, яка, як і в решті моїх книг, має під собою жорстке наукове підґрунтя. На Донеччині відбулися змагання з автослалому. Східний Камерон. Як сватом виступали артисти хору Дрогобицького коледжу. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідав селище Золоте на Луганщині, де зустрівся з добровольцями та ветеранами, які виступають проти відведення українських військ. Відео із зустрічі опублікували на своєму телеграм-каналі останнього блокпосту «Ні капітуляції». Я президент України. Мені 42 роки. Я ж не лох. Я тобі прийшов і сказав, оружие убери. А ты меня не переводи на акции. Причем, про дочь, мы с вами уже поговорили, вы потом я не поговорил с тобой, я хотел увидеть в глазах понимание. Mm. А увидел парня, который решил, что перед ним какой-то лопух стоит и переводишь меня на другую тему. Нагадаю, вчора акція «Ні капітуляція» пройшла у Краматорську під будівлею Донецької облдержадміністрації. Представники обласного штабу спротиву передали звернення до Володимира Зеленського із вимогами, серед яких особиста зустріч з усіма керівниками штабів спротиву, не надання окупованим територіям особового статусу тощо. У Слов'янську сьогодні письменник Макс Кідрук презентував свою книгу «Доки світло не згасне назавжди». З читачами зустрівся у приміщенні платформи «Ініціатив Теплиця». За вхід на презентацію грошей не брав. Про що йдеться у новому романі та як його прочитати за допомогою мобільного додатку, знають мої колеги. Організували зустріч слов'янців з автором книги представники платформи «Ініціатив Теплиця». На презентацію, за словами координаторки Катерини Гончар, прийшло з півсотні читачів. Наполовину це соціальна драма, а наполовину фантастика, яка, як і в решті моїх книг, має під собою жорстке наукове підґрунтя. У своєму романі Макс Кідрук розповідає про життя двох сестер, чоловік однієї з яких гине через нещасний випадок. Сестри сваряться, потім молодша намагається відновити стосунки. Як це зробити, бачить у химерних снах. Головна ідея цієї книжки – я полегшую читачам справу, я виношу її ось окремим рядком на початку нотації, і вона звучить так, що ніякі жертви не варті спроб змінити минуле, адже безжальний світ завжди знайде спосіб примусити за них розплачуватися. Книга інтерактивна, має доповнену реальність. Через безкоштовний мобільний додаток читач може поспілкуватися з персонажем роману та прочитати додаткові сюжетні лінії. Наводите на книгу і там починається магія. Зараз дещо з'явиться. Є можливість подивитися локації, тобто місця, в яких відбуваються події цього роману. Наводите і з'являється локація. Книга вийшла півтора місяці тому. Автор анонсував конкурс відгуків про неї. Троє переможців, а їх назвуть 19 листопада, отримують покетбук, павербанк та навушники. Ну, очікую чогось такого надзвичайного, щоб було трохи моторошно, коли ти так закриваєш книгу і боїшся, щоб ти щось пропустиш за цей час, коли ти її не будеш читати, що щось станеться. У Слов'янську Кідрук вдруге. Цьогоріч разом з ним у турі письменник-початківець Юрій Даценко з книгою «Пастка для різника». Я, власне, популяризую у своєму романі «Маленьке місто». Тобто, головний герой мого роману – це місто. У мене немає абсолютного негативного героя. Тобто, мій головний негативний герой, його можна розглядати з різних точок зору, і я в певні моменти навіть відчуваю до нього більше симпатії, ніж до головного позитивного героя. Наприкінці зустрічі письменники відповідали на питання присутніх, фотографувалися та роздавали автографи. Нагадаємо, Макс Кідрук – український письменник, мандрівник, автор 8 книг, у більшості з яких популяризує науку. Два з його останніх романів «Зазирни в мої сни» і «Де немає Бога» увійшли до короткого списку премії «Книга року BBC». Наразі, за словами автора, той почав роботу над трилогією, там розповідатиме про колонізацію Марсу. Наталя Нагорна, Олександр Ватарчук. Новини на Суспільному.
Турнір з автослалому пройшов сьогодні у Краматорську. Реєстрація розпочалася о 10 ранку. Загалом 15 автівок боролися за призові місця. Серед учасників були не лише місцеві, а й водії з Покровська та Луганщини. Швидкість та маневреність на трасі бачили і журналісти Суспільного. Перед змаганнями водії вивчають трасу. Для них роздрукували схему руху, де відмічені конуси та як їх об'їхати. Потім два пробних заїзди. Автослалом – це фігурне вождіння і, ну, скажімо так, на правильність виконання елементів траси. Тобто на трасі розположені некі елементи програми, фішечки, по яким двигаються наші пілоти. Окрім конусів, на трасі є імпровізований гараж, у який за умовами треба заїхати повністю. Далі, здаючи назад, повернутися на дорогу та перетнути лінію фінішу. Помилки та час фіксують судді. Судити ми будемо по правильності проїзду траси. Оцінюватися буде касання фішек, штраф, збиття фішек. Якщо більше трьох фішек збив, анулюється час заїзду повністю. Свої черги дожидається Євген. Чоловік разом з сином приїхали з Покровська. Нещодавно він змінив автівку. До цього брав участь у змаганнях на іншій – ВАЗ-2106, яка також була тюнінгована як зовні, так і всередині. Змінив машину, тому що там мотор якби слабовато і дуже часто приходиться його робити. Тут все-таки об'єм в два рази більше і тепер планую робити її під соревнування. У нас в місті, опять же, негде їздити. Нужне місце, де постійно стабільно тренуватися, де ніхто не буде там проганяти і все остальне. Цього разу в автослаломі змагаються 15 водіїв. Євген стартував п'ятим. Час, яким Євген приїхав у своєму першому заїзді – 52 секунди. Наступний учасник – його товариш Юрій Черногор. Старт, давай, дівчатка. Частіше Юрій бере участь у змаганнях з дрифту та картингу. Неодноразово займав призові місця. Розповідає, що змінив в автівці. Доработан немного мотор, підвіска поміняна, спортивна стоїть, винтова, так називаємо. Тобто облегчений кузов, тобто це пластик, спортивне сидіння, виворот колес. Спеціальна блокировка заднього редуктора, тобто там по мелочам так много. Ну, таке дисципліна могла залежати від вождення, тобто від самого пілота. Ну, машина на другий план відпадає. От іменно в цій дисципліні. На кожні змагання чоловік бере з собою 9-річного сина. Він все время любить їздити на соревнования всякі і займати перші місця. Треба вміти їздити. Неважно, яка машина, треба іменно вміти їздити. А ти вже вмієш їздити? Таке. Переміг у змаганнях Юрій Черногор з результатом 51 секунда. Друге посів Євген Сліпухов. Аліна Ященко, Євген Янько. Новини на Суспільному. Сьогодні учасники фестивалю хорової музики «Східний Камерон» роз'їхалися по домівкам, а напередодні провели концерт. Загалом протягом трьох днів участь у хорфесті брали творчі колективи мистецьких закладів Луганщини, Буковини та Галичини. Долучилися до свята музики і мої колеги. О 16-й глядачі збираються у залі Народного дому. Випускники цього хору нині керують музичними колективами. Зиновій Корінець, він є керівник хору «Вірьовки» теперішній. Взагалі наше училище, воно має дуже багато таких відомих постатей своїх випускників. Серед таких ще був міністр культури колишній Бенч. Керівник хору Богдан Бондзяк – сам колишній випускник коледжу. В нашому репертуарі твори як і українських, так і зарубіжних композиторів, обробки народних пісень. Тобто обираємо десь разом те, що подобається учням, і виконуємо ті твори, які їм подобаються. Пропоную я, слухаємо на ютубі, дивимося нотки, переграємо, приймаємо разом спільне рішення для того, щоб їм це приносило задоволення, а мені – радість. Всі учасники хору з Дрогобича на сході України вперше. Я не боялась сюди приїжджати, хоча у нашому хорі були і учасники, батьки яких були, мали сумніви відносно цього і не хотіли пускати своїх дітей сюди. Але ми, в принципі, добре проінформовані, що тут, на цій території конкретно, немає ніяких воєнних дій. Ну, у даний період
Я, в принципі, добре ставлюсь до всього, що тут відноситься, оскільки тут дуже привітні люди, які нічим не відрізняються від наших людей. Я був чудово вражений, для мене це і, ну, сказати, наука, це багато сказати, тому що за цей час научишся. Я дуже вдячний їм за хоробрість їхню, за виносливість, тому що проїхати такий кілометраж і в такому дусі співати. Годинний виступ у Сватовому став четвертим у концертному турі хору Дрогобицького музичного коледжу імені Василя Барвінського та завершив фестиваль «Східний камертон». Сергій Окішев, Юлія Щербак. Новини на Суспільному. На цьому ми на все. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з нашою редакцією за номером на екрані. Я бажаю вам гарних вихідних. Зустрінемося вже у понеділок.